Я не знаю, коли ви почуєте цю програму, в день чи ввечері, тому я і не знаю точно, як вітатись з вами. Ну, спробую, звичайно. Здрастуйте. Ви слухаєте програму «Місячні тренбони» на радіо «Київ-ФМ». Ця програма виходить з 1995 року в Києві. Час для мого ефіру складає 55 хвилин на тиждень. І раз за разом я не встигаю задати усі питання, що з'являються в мене. І от сьогодні я вперше вирішив продовжити розмову з Сашою Морозовою. Почнемо з того, що, послухавши наш минулий ефір, один з твоїх великих шанувальників, який побажав залишитись невідомим, просив передати тобі, що він зачарований. Що ти зачаровуєш його своєю дивовижною зовнішністю, манерами, тембром голосу. Коротше, ти чарівна. Ох, дякую дуже. Дуже приємно. Саша Морозова, нагадаю тим, хто нас зараз слухає вперше, це київська композиторка, музикантка. Ти цікавишся новинами. Як і де ти їх знаходиш? Добрий день всім. Звісно, у наш час не цікавитись новинами – це якось неправильно, мені здається. А звісно, ми живемо непростий час, тому, мені здається, кожен день всі українці передивляються новини. Питання про тебе. Я люблю дивитись Фейсбук своїх друзів, так? Я довіряю своїм друзям, Юлі Нікітіна, яка завжди пише про якісь корисні зашквари. Я не часто бачу в неї новини. Да? А я бачу, коли щось таке цікаве, бо якщо читати всі новини, то багато я не можу засвоїти. Тому треба обирати. Да? І я, звісно, відкриваю там «Українську правду», але вона теж зашкварна трошки, не добиваю. Тобто не знаєш? Як телеграм-канали є якісь, Тися, боже мой, Топлієнко, я пам'ятаю, там Стерненко, звісно, дивлюсь. Іноді дивлюсь Ісландію, знаєш, там. У мене є різні варіації. Жаль, що ти не можеш їх назвати. Ти назвала декілька. Ми з тобою зустрілися, і ти весь час казала про те, як ти любиш Україну. Тут корупція, тут ніякої перспективи для молодих музикантів. Я чому про музикантів? Бо ти музикант. Що ти любиш в Україні? Я б, з одного боку погоджуюся, не погоджуюсь з тобою, бо ніяких перспектив, їх більше, ніж було там в 92-му році, я не знаю. Порівняно з доісторичним матеріалізмом ми зробили два кроки вперед. Звісно. Зараз, мені здається, стільки багато сучасної музики класно з'явилось. Я мало що слухаю, але, в принципі, дуже, так мені багато здається... багато це хто? Я тобі кажу, що я мало хто слухаю, але мені дуже подобається, наприклад, Тік-Ту, гурт такий. Вони давно з'явилися. Так, давно з'явилися, але все одно для мене це там молоді гурти. Там багато української музики. Тік-Ту. Ні, слухай, я не слухаю, тобі кажу, що я українську. Зараз я мало слухаю музику. Скажи, мрії, твої мрії дитячі, про що вони були і чи здійснилися вони? Дитячі мрії. Звісно, мені дуже я мріяла про те, щоб ніхто не вмовляв мене їсти кашу і не заставляв їсти в дитячому садочку цю жахливу їжу. І взагалі, щоб мені можна було не їсти, якщо не хочу. Я про це мріяла все дитинство. І нарешті я можу не їсти, коли я не хочу. Одна мрія збулася. Ще, звісно, як багато дівчат, я мріяла стати балериною, бо на той час балет це було чи не єдине якесь світле, якесь мистецтво з телевізору. Ти ще тоді не уявляла собі закривавлені ноги танцівниці? Так, я не уявляла. Але скажу тобі, знаєш, що я мріяла про балет, на який мене не здали. І півжиття я дуже шкодувала, що я не стала балериною, бо це ж мрія. Але потім, після консерваторії, я працювала спочатку
в Жовтневому палаці з балетними дітьми, що займаються балетом. Потім в Подільському домі творчості. І потім в Драгманова університеті на кафедрі хореографії. І я вже, повір мені, сіла на шпагат, спробувала походити на пуантах, освоїла всі ці, значить, розтяжки балеринов. І я зрозуміла, яка це праця, скільки треба займатися класикою до того, як просто почати танцювати. І, звісно, коли я все навчилась робити, все зрозуміла, я перестала як жаліти, що я не стала балериною. Так. І я зрозуміла, що як добре, що я музикант. Я дуже добре тебе розумію, тому що в театральному 2 роки я простояв коло станка, знаю, що таке хореографія. Чи є щось таке, що виявилось зовсім неважливим? Ну, важливим, непотрібним за часів війни те, чого без, ну, що ти прагнула, без чого складно було тобі жити? Звісно. Ну, да, мені здається, що в Україні найголовніше – це наша земля, котру ти, от я приїхала в цьому році, і стоячи на своїй землі, це як зарядка твоя, да? Ти просто заряджаєшся. Це головне – це наша земля, да? Це історична наша земля, і вона якби сповнює енергію. І, звісно, за ці останні 1,5 роки, як тобі казала в попередній передачі, я взяла з собою авоську і собаку. Ну, в авоську в мене були там якісь документи, і собака, і корм. Ну, до цього, звісно, у мене, коли з'явилась квартира, я почала думати, що я хочу бачити всі квартири, інструменти, значить, комп'ютер, там, не знаю, колонки. Ну, тобто все моє життя це було якби здобування інструментів, комп'ютера, все для того, щоб робити якусь домашню, там, якщо не студію, то простір з багатьма засобами для гри і запису музики. І в якийсь 24 лютого я взяла авоську і собаку і зрозуміла, що я можу лишити все, що я накоплювала ці роки. І мені головне, щоб була моя мама жива, тато, моя собака і друзі. А все це я можу легко лишити і жити без цього. Ти колись мріяла поїхати жити і працювати за кордон? Ні, ні. Я коли навчалась, мій педагог Прудникова Людмила Петрівна, вона завжди казала мені, що треба їздити за кордон, дивитись і слухати, як там за кордоном, коли я була молода зовсім. І, звісно, це дуже мене розширило мій світогляд. Але кожен раз мені хотілося після кожного конкурсу повернутися додому. Бітлз для того, аби отримати світову популярність, поїхали до Америки. До початку війни, ну, Росії проти України, аби стати популярним в Україні, їхали до Москви і звідти поверталися в Україну вже популярними. І ти про Москву ніколи не думала? Якось... Ні, знаєш, просто, мабуть, я вже була, ну, я молодша трохи за тебе, і тому в моїй свідомості не треба їхати було в Москву. Хоча багато хто дійсно, да, намагався. Але якось в мене не було, да, такого бажання. Один раз я поїхала в Москву на весілля подружки, сходила на концерт Мамонова, подивилась на Червону площу, зустріла свого дядю, котрий сказав, що, може, ти лишишся, я домовлюсь, все буде добре. Але я сказала, дякую, ні, я додому. Тобто в тебе була можливість залишитися в Москві і працювати там, але ти від неї свідомо відмовилась. Так, так, бо наше коріння, не знаю, тут всі мої друзі, тут якби твоє рідне місце, і воно якби дає тобі сили. Ось ти сьогодні відома в середовищі українських музикантів людина. Артист, але все ж таки ти часто виступала в колаборації з іншими творчими особистостями. Хто був першим, з ким ти почала разом творити музику? Першим. Мені здається, що все ж таки один з перших був Макет з Іванов Даун. Ми познайомились, мені було 17. Потім ми грали років 15 разом. Ну, да, я гадаю, що перші мої твори, котрі я, ну, мої записував саме Макет, і пинав мене писати музику і показав мені перші якісь, ну, навички роботи з музичними програмами.
показав, як записувати. І, в принципі, він мене багато в чому дав такого пенделя, щоб я писала свою музику. Да. Тому я ніколи це не забуду. Для наших слухачів і глядачів, які не знають, хто такий Макет, ще раз пояснюю, це Олексій Дегтяр, це лідер формування такого музичного. Спочатку альтернатива, потім він називався Іванов Даун, потім Даунтаун. І потім Макет. І потім, а тепер Макет, да? Не знаю. А як ти стала учасницею Іванов Даун? О, це, ну знаєш, мені здається, що в моєму житті взагалі все дуже дивним чином відбувається. І це якісь співпадіння, і немає ніякої закономірності, в принципі, да, цих зустрічей. Але колись давно, коли я слухала місячні тромбони, мені було 14, я гадаю. Я пам'ятаю, що тоді я полюбила Грін Грей, і тоді я побачила Грін Грей на якомусь журналі, на обкладинці журналу «Новий рок-н-рол». До речі, ти там був, так. Да. Ви там я ніякого десь відношення до Грін Грей не маю. О, розкажи це. Але я пам'ятаю, що в тому журналі я прочитала статтю про Іванов Даун, і в цій статті рок-н-ролу мені дуже сподобалося, як про це пишуть. Я подумала, хто ж це такі? Я не слухала, але мені захотілось познайомитись з Макетом, коли мені там було 14 чи 15. І коли я вже вступила до консерваторії, в мене з'явилась подружка Поліна Панченко, котра, ну, музикант, і вона познайомила мене спочатку з братами Годзюкінами. І потім випадково ми гуляли біля консерваторії, зустріли Макета, випили кави, мені здається, поговорили в кафе. Я йому розказала, я не знала, що це Макет, бо мені Поліна представила його як Олексій. І тоді я сказала, о, ти з Іванов Даун, я знаю цю групу, вона така класна, там є такий Макет, він самий крутий. І тут Льоша подивився на це і сказав, ходімо грати разом. Поїхали, я тобі все покажу. Я сказав, добре. І так ми грали 15 років, мені здається, зустрівшись на вулиці біля консерваторії. Далі я тебе запросив грати зі мною в 2006-му, і ми грали з тобою приблизно 10 років. Так. Ну, а що ти пам'ятаєш про ці 10 років гри зі мною? О, я пам'ятаю те, що це дуже забавно, як ми зустрілись, і взагалі, як Всесвіт підкидає мені людей, з котрими потім я проводжу десятки років. Ну, мені теж сподобалось, що в моїй свідомості ти був завжди поруч, а в твоєму житті я з'явилась. Але якось воно так стало саме собою, наче ми, як, знаєш, давно один одного знаємо. Це дуже легко, якби, знаходити мову. Коли, ну, мені було з тобою, бо твій голос мені вже рідний, знаєш, він десь там на подкорці. От. Мені дуже подобається, що ти не слухаєш, як я майже не використовую якихось правила написання музики, да, правила, там, як створити композицію. І ти чуєш якусь музику, якусь мелодію, і ти завжди йдеш за своїм відчуттям, як ти це хочеш зробити, так? І для мене цінне, коли музикант не йде за тенденціями і чи не хоче бути, ну, звісно, ми всі намагаємося якусь популярність добути. Але мені подобається, що дуже є нелогічна іноді послідовність акордів, дуже якісь спочатку незрозуміле щось, а потім ти коли розумієш, і ти, ну, ти створюєш те, що ти хочеш. І це дуже цінно, що це надихає тебе і інших. І мені з тобою завжди було цікаво, щонайменше. Далі ти приєдналась до формації «Хамерман знищує вірус». Ну, а це що за історія? О, це якось цікаво теж, ми познайомились. Ян Голуб нас познайомив якимось чином на Ілінській, 16. І потім я зрозуміла, що ми з Альбертом курчаві разом. У нас такі волосся було тоді довге. І ще ми з Виноградора були сусіди. Я зрозуміла, що це доля. Сусід з Виноградора, курчавий, такий прикольний. Спочатку ми познайомились, і він запропонував пограти з ними. Спитав, чи я знаю цю групу. Я сказала, ні, але ти класний, я бачу, що ти гарний мужичок такий. І потім він каже, ну добре, добре, ти не дивуйся, коли побачиш наше відео. Ну і що, на що він натякав? На оці оголені тулуби? Ну, звісно, там нецензурна лексика, да, трохи дивний вигляд. Ну, але мені здається, що Хамерман, ХЗВ своїм епатажем
вони якби як такий лакмус для суспільства. Ну от, якщо людина ображається на якісь дурні звинувачення, да, вона показує, значить, свою якусь образу дивну і якісь комплекси. Тому люди, хто шаленіють, коли бачать хімерманів, мені здається, що це такий лакмус, що цю людину треба оминати. Оминати, да. От, вони дуже класні. Мені подобається. Ще одна з твоїх колаборацій – Артур Данілян. Угу. Я пам'ятаю його фактично самі, Ірена Карпа. Все починалося з цього. А у тебе? О, у мене. У мене якраз, якраз ми грали з ХЗВ. Ми вигадали концерт, у нас з'явився ХЗВ All Stars Band. Це такий Андрій Арнаутов, директор нашого гурту, написав аранжування. Чудовий контрабасист український Андрій Арнаутов, запам'ятайте це ім'я. Джазмен, да, дуже крутий, талановитий. Навчався в Берклі, і він зробив аранжування для бенду джазового. І ми з ХЗВ грали, значить, мали концерт в Києві. І тоді я вперше зустріла Артура, котрий... А, ну я, як завжди, спізнилась. І Артур тоді робив звук для цього концерту. Це було дуже дивне приміщення. І, ну, тобто це було на диво класний звук для цього приміщення. Тому я здивувалась. І за 5 хвилин до мого концерту в мене щось перестало працювати. Чи дріт, чи щось. Моя клавіша перестала працювати, тому я почала паніці кричати, шукати, хто мене врятує. І тут прибіг Артур, сказав, зараз я все зроблю. Чи не зроблю. Але він зробив, і ми все встигли. І потім всі пішли пити пиво, а моя клавіша так лишилась на сцені. Я зрозуміла, що All Stars Band, вони та пішли, а я що буду робити? Тоді я знову подивилась на Артура і сказала, хто б мені допоміг це все довести додому і взагалі. Ось. І потім, поки ми їхали додому, Артур мені все допомагав. Я якось... Закралася в мене підозра, що він не просто звукорежисер і водій для мене. І потім я послухала передачу, котру Альберт тоді з ХЗВ, у нього була передача «Альберт». І Артур був гостем цієї передачі, і наприкінці вони грали як дует «Jam Station». І тут мені дуже сподобався їх дует, як вони це робили, як це в Артура була вдома на студії. І тут я подумала, вау, це так класно, я б теж хотіла спробувати пограти з цими всіми штучками. Тоді я написала... Він електронщик, електронний музикант. Ну так, але у нього дуже багато аналогових синтезаторів, він ендорсер Коргу, Еблтону. Тому він дуже розумний і знає, як це все підключити. А я, мені по кайфу приходити і крутити все підряд. І якось поруч з Артуром мене дуже класно народжується якась музика. Бо я не думаю вже про ритм, про баси. І тоді я можу прихати собі літати якось, знаєш, дуже... Вільно, да. Так чи інакше, ти завжди приймаєш участь в андерграундних проєктах. І твоя власна музика не є популярною. Так. Що ти думаєш про хіти? І цікаво, що б ти назвала хітом? Ну, знаєш, мабуть, в андерграунді теж є свої хіти. Знаєш, те, що на Заході було андерграундом, воно тут ставало популярною музикою. Група The Cure, вони починали з андерграунду. Ну так, от саме... Ну для мене, наприклад, хіт улюблений мій всього дитинства і... Depeche Mode були андерграундом, потім стали популярною музикою. В тому-то і річ, так. Металіка була андерграундом, стала популярною музикою. Ось, тому я хотів сказати про Нірвану. Для мене Smells Like Teen Spirit — це як хіт, котрий вийшов, да, Курт Кобейн не хотів бути, може, зіркою прям, да, але... Це хіт. І навіть іноді я граю його, коли десь граю в барах, знаєш, граю Нірвану зазвичай, бо для мене це хіт. А ти колись спеціально намагалась записати хіт, написати хіт? Ну, я свій перший комп'ютер купила, коли написала аранжування для двох пісень. Я вже не пам'ятаю навіть цих пісень, але я продала якісь співачці, ну, якби популярні. І тоді мені, я себе заставляла, значить, зробити ці пісні, вигадати якусь таку мелодію і якось так, щоб вона була, ну, проста і запам'ятовувалась. Але після того, як я
заробила двома піснями на комп'ютер, я вирішила, що це були перші і останні дві пісні, які я роблю на замовлення. Ну, звісно, мені здається, що можна зробити і цікаву фортепіанну мелодію хітом, да, як... але я не намагаюся зробити хіт. Мені головне, що мені подобалось, коли ти чесний сам з собою і тобі подобається те, що ти робиш. Тоді... Поки ми їхали сюди, ти розповідала історію про написання музики для реклами. Ти страждала, ти щось виношувала, ти народжувала цей твір, а потім виявилось, що це для горілки. Угу. В тебе багато таких історій? Блін, ще одну, ще гірше згадала. Ну-ну. Ой, не знаю, я завжди хотіла писати для кіно. І я подумала, ну реклама – це проміжний етап, знаєш. І ну ладно, ну реклама, хоч можна гроші заробити. От, і в принципі, іноді я писала для реклами. І, ну, коли я писала там щось для SC Production, завжди все було добре. От, але дуже треба уважно читати і розуміти, для куди, куди тебе запрошують. І один раз до мене прийшов дуже гарний знайомий і сказав, що його знайомий зняв кіно. І це кіно... було гей-порно? Ні, це було дуже якесь занудське кіно. О, це гірше. Під назвою «Інстинкти» про мужика, який заглядає на спідниці. І, ну, якби, в принципі, нічого цікавого, але мені сказав дуже гарний знайомий, що це його дуже гарний знайомий, і що він зняв кіно, а бюджету немає. І, ну, ти ж хотіла написати музику. Я подивилася це кіно і зрозуміла, що його може тільки якийсь гумор врятувати. Тому я запросила Мітю Герасимова, нашого прекрасного друга, кларнетиста, приїхати, допомогти мені зіграти написану мною музику, щоб додати гумору цій занудній стрічці, що, ну, давай хоч, може, десь їй покажуть. В принципі, музика до кіно, грошей немає, але, ну, давай, буде у нас запис. Ось так ми записали дуже непогану музику, як мені здається. І, а потім, через деякий час, мій знайомий композитор сказав мені, що був на одному показі в Довженко кіностудії. І бачив це кіно, і сказав, що моя музика дуже класно звучала. Спитав, похвалив, сказав, що це була найкраща музика всіх кіно, що була тоді показана. І тоді в мене закралась підозра, мене ніхто не покликав на прем'єру. Потім я попросила посилання на кіно, і в посиланні, в титрах не було навіть фамілії Міті Герасимова, котрий зробив майже, мені здається, ну там, весь настрій цієї стрічки. Ну і після, через деякий час, я дізналась, що цей режисер поїхав судити якийсь кінофестиваль в Криму. Ну це вже було там 15-16 рік, і звісно, ну типу, все. Це знову та про культуру. Місцеву культуру, про яку ми ще пізніше поговоримо. Вчора в розмові ти згадала Дебюсі. А хто з класичних композиторів взагалі цікавив, цікавить тебе зараз? І які твори були і є улюбленими? Чи такі взагалі є? Mm-hmm. Ну, як я казала тобі, я дуже люблю Баха. Це якби кожен день, коли я займаюся, граю Баха, стабільна у мене, як прелюдія, фуга. Це завжди як основа, мені здається. От для мене Бах – це як опора така. І мій один із найулюбленіших його творів – це «Чакона в ре мінорі». «Чакона» – це… Розкажи тепер, як ти виїздила з Києва після початку широкомасштабного, повномасштабного вторгнення. Це був потяг, автобус, як, куди? Ну, в перший день я поїхала до подруги в Козин. Мене це ти розповідала минулого разу? Так. Uber, і... згадала. Так, так. У Соні є машина, але через пару днів кінчився бензин, тому ми сиділи всі в домі і думали, що робити. Бо у Соні четверо дітей, троє були з нею, у нас було двоє собак, троє дітей і я. Да. І потім якимось дивом ми знайшли бензин. І коли ми знайшли бензин, і якось було дуже гаряче поруч з Києвом, в якийсь день ранок ми просто прокинулись, і Соня сказала, поїхали. Зараз я знаю, що треба їхати. І ми просто пригнули всі разом, діти, я, моя собака, Соня, і поїхали кудись. І дороги ж були всі в пробках, тому
спочатку ми доїхали до Вінниці. Там ти зустріла Бушинського обов'язково? Да, звісно, це ще один мій прекрасний музикант, друг, з котрим я дуже багато грала. Костянтин Бушинський. Да, з котрим ми грали на всьому, і котрого я дуже люблю, і котрий мене дуже надихав в моєму житті. Я поїхала обійняти Костю, і діти всі були в шоці, бо ми спізнювалися. А я сказала, ні, діти, поки я не обійму Костю, це святе. І тоді ми поїхали через Хмельницький. Там ми заїхали до нашого знайомого Хмельницького, переночували там. І потім роз'їхались, Соня поїхала з дітьми в Іспанію, а я думала, що робити. І молилась, щоб були новини про маму, про мою маму. І потім я поїхала в Польщу. І дізналась, що моя мама жива. І потім вже забрала маму і почала думати. А в Польщі де ти жила? О, спочатку це дуже, як завжди, мене... Дивні історії. Спочатку один барабанщик такий, я навіть забула, як його звуть. Він якось ставався в порткомі, може ти знаєш. Барабанщик з Києва? Ні, він француз, він грає на перкусії. Якось він приїхав в Україну, і наш знайомий Сергій Трубач якось нас познайомив. А, Сергій Деменчук. Да, цей барабанщик, він жив у Франції, але коли, значить, вже, мені здається, в березні 22-го, він почав писати українцям, питати, чим допомогти. І спочатку він запропонував допомогу і сказав, що він хоче приїхати з Франції на машині в Польщу, забрати свого сина, забрати друзів, допомогти їм. І якби він зустрів мене на кордоні, відвіз в готель, домовився за все. Я була дуже задоволена, що хтось про мене турбується. Але через деякий час я зрозуміла, що ситуація досить дивна. Приїхали ще якісь люди з Києва, його знайомі. У них була купа речей, собак. Вони постійно... Я зрозуміла, що це зовсім не мої люди. Всі в машину ми вже не влазили до цього барабанщика. В якийсь момент у нас виникла така сварка дивна, що цей барабанщик сказав, що він тут головний. І взагалі-то, якщо він каже, я маю слухати. Ну, це майже як мій посол в Бразилії. Я завжди попадаю в таку золоту клітку. І він сказав, якщо ти мене не слухаєш так, як я хочу, вимітайся з готелю сьогодні. А цей вечір я мала їхати маму на кордон забирати, і мені дуже важливо було знати, куди маму забрати. І він це знав, тому він скористався саме моментом, коли я була беззахисна. І я сказала, добре. І поїхала з готелю, і мене врятував Мітя Герасимов, котрий приїхав за мене, забрав мене, провів там годин 10 в дорозі. От. І це, да, дуже дивно. А потім позвонив наш друг Юра Лозовський, котрий сказав, я знаю, що ти в Польщі, давай я довезу тебе зараз до своїх друзів, перевезу тебе і маму в Голландію, там ми посадимо тебе на потяги, ти доїдеш, куди тобі треба. Це все завдяки друзям. Без них я би ніяк не змогла впоратись, це точно. Голландія і далі Франція. Так. Ну, а у Франції ти ходила до української амбасади? Ну, в Франції мені дуже пощастило, що наш друг Андрій Ткач, ну, наш знайомий режисер, він нас прийняв у себе і тому допомагав з документами, возив в префектуру. Спочатку перший місяць дуже допомагав. От. І, звісно, це все заслуга, опять-таки, ну, знову-таки, людей, котрі допомагали. Це окремі особистості, котрі взяли на себе цей тягар. Я їм дуже вдячна за це. А українська амбасада, ти була там? Це якби посольство чи? Uh-huh. Ні, ми спочатку мешкали в маленькому містечку, і там доїхати до префектури займало там пару годин. А потім в Парижі, там я бачила, коли я переїхала, стільки українців, і вони такі різні. Тобто ти не знаєш, як це ставлення української амбасади, як воно допомагає українцям на території інших держав? Ти не стикалась? Ні, я намагалась зайвий раз не ходити, не просити не цю безкоштовну їжу, не допомогу. Мені якось, да, було не дуже комфортно. Бо дуже багато біженців, і це дуже така енергія людей, котрі щось потрібно. Як живуть біженці, ну, скажімо, у Франції? По-різному. Ну, якісь приклади, знаєш? Які саме біженці? З України. А, з України. Ти маєш на увазі побутові якісь? Да? Ну так, якось
Чи знаєш ти хоч якусь історію українця, який приїхав до Франції? Ну, наші знайомі, може би, от Наташа Ісупова, я знаю, звісно, її історію. Да, але ну, це завжди, знаєш, це завжди непросто, бо перший час тебе хтось з родини тебе приймають у себе, а через деякий час всі втомлюються. Ну, це якби це природньо. Тому у нас у всіх різні історії, бо ну, там мою подружку Джину спочатку захостив один чоловік, потім він так само, як мені цей француз Польщі сказав, завтра з'їжджаєш. Да, якісь такі дивні історії скрізь є, що тобі спочатку тебе прихистили, потім щось пішло не так. І, звісно, ми намагалися один одному допомагати. От. Але ну, я завжди йду такими дивними шляхами, я не йду в офіційні якісь за допомогою інстанції. Я просто йду, когось зустрічаю чи десь граю, і людина, котра слухає мою музику, вона мені допомагає. Це завжди так. От. А мої знайомі якось так само. Тобто хтось їх знав до цього, і хтось їх захостив, але зараз всі шукають нові приміщення, наскільки я знаю, через рік це не дуже просто у Франції, ну, в Парижі особливо знайти. Скільки коштує приблизно житло у Франції? Ну, це дуже, зрозуміло, що дуже різниця може бути. Від мільйона до скільки? Ну, да, ну, я просто знаю, що, наприклад, в City University там є такі якби студентські гуртожитки гарного типу, вони по 600 десь євро. Ну, це як студентський такий гуртожиток буде 600. А так, в принципі, ну, 1000 євро – це у них така квартира десь, ну, не, прямо не в центрі Парижу, але, от, звісно, я нічого не знімала за такі гроші, от, але у мене просто у друга соціальне житло, і я платила йому половину цього, ну, половину оренди його квартири. От. Але, в принципі, це все одно допомоги держави не вистачає на те, щоб знімати житло і ще собі купувати їжу. Тому, звісно. Тобто все одно всі твої дії якось оминаючи державу? В сенсі? Ну, ні, я отримала якусь допомогу, да, наприклад, да, від Франції. От, але офіційно я не могла дати папір, що офіційно я знімаю квартиру, от, бо це дуже великий та з папером, серйозно. Тому мені зняли надбавку, якби, ну, котру вони лишають людям, хто орендує житло. Тому мені доводилось самі шукати собі можливість якось виживати. Ти відчуваєш якісь зміни у собі з початку цієї фази війни? Ну, звісно, звісно. Що змінилось в тобі? Ну, змінилось, що ну, якщо стоїть таке питання виживання, ти не сумніваєшся і ти дуже впевнено рухаєшся кудись. Да, я не знала, що робити спочатку, але потім, коли в мене з'явилась мама, Соня і кішечка, і треба було вирішувати, що робити, ти дуже збираєшся, да, внутрішньо. Ти не можеш дозволити собі розкиснути, бо тобі треба зібратися і робити, що ти можеш, що в твоїх силах. Да. Тому, звісно, коли я намагалась грати якомога більше, я йшла, і ну, якщо б я так соромилась піти кудись, так я йшла в різні інстанції і домовлялась, що я маю зіграти концерт, зібрати гроші, передати в Україну, що це необхідно. І якщо тебе чітка мотивація більше за твоє его, це дуже легко тебе мотивує рухатись і щось робити. Ну, ти навчалась колись явно в музичній школі. Далі mm-hmm. ти навчалась в консерваторії. Є така дисципліна, як музична література. А біографія кого з найвидатніших композиторів чи музикантів тобі запам'яталась найбільше в історії і чим? Так. Історія життя. Боже, ну як я тобі казала, що я такий, пам'ять в мене така класна. Я коли закінчила консерваторію, в мене було такі зошити, котрі потім передавались наступні покоління. Я просто як згадую, скільки я писала про цих композиторів, про всі періоди. Невже в пам'яті не спливає ніхто з цих видатних людей? Я намагаюся, звісно, знаєш, не тримати багато, але, звісно, колись я дуже любила Скрябіна. Зараз, ну, якби, вже змінюється як відношення трохи до того. Звісно, мене дуже вразила його доля, бо Скрябін мав дуже цікаву долю. Він якби, не знаю, факти описувати не моє,
Але от його доля, як він став тим, ким він став, і як він помер, мені здається, що він відчув себе майже Богом. І коли він відчув себе майже Богом, така маленька хвороба, як зараження крові чи щось, да, вона його лишила життя, але та його впевненість у тому, що він буде повелителем, якби, да? Хоча він мав дуже гарну ідею зробити, як я забула, як це буде, такий твір, щоб вся планета звучала разом, да? Щоб люди з різних частин земної кулі звучали разом і зробити таку вібрацію, да, на всій планеті. О, це цікава ідея, мені здається, тільки в час інтернету це можливо робити. Але у Скрябіна були такі величезні, да, плани, дуже глобальні. І це цікаво дуже. Розкажи, будь ласка, про людей, яких ти зустріла, приїхавши з Києва до Франції. Хоча б про одного. Цікавих якихось? Ну так, звісно. О, Боже мой. Їх так багато класних. Ти хоч про одного розкажи. Ладно, ні. Ну, коли я в той раз спізнювалась на ефір, я тобі казала, що спілкувалася з одним хлопцем по відеодзвінку. Це було дуже забавно, що мені пощастило, що в Парижі я познайомилась з робітниками і офісом Паліда Токіо. Це як сучасний центр сучасного мистецтва. І вони мені дуже допомогли з житлом на пару місяців. І тоді я сподівалася, що одного разу я у них зіграю концерт. І таки це сталося. І коли я грала свій виступ, після виступу до мене підійшов один хлопець з дуже такими щирими очима. І він сказав, що зрозумів через мою музику все, що я хотіла сказати. І вона його дуже вразила. І ми от проспілкувалися, мабуть, пару годин з цим хлопцем. Його ім'я Зора Снейк. І він біженець, мені здається, чи з Камеруну. Ну, може, не біженець. Я думав, він індіанець, знаєш, Вінніту, сину Чучуна, там, ні, великий змій. Ні, він чорний, з Африки, але він такий класний. Ми проговорили дуже довго. І таке було враження, що ми знайомі все життя. І він робить перформанси, він не тільки танцор, він робить перформанси, і він говорить про важливе через своє тіло. І, ну, робить майже те саме, що я хочу, ну, що я роблю своєю музикою, тільки він робить це через тіло. І він мені сказав, що як би не було, в мене завжди є друг, і я можу на нього розраховувати. І останні мої тиждень в Парижі, коли мені не було де жити, Зора був не в Парижі, він подорожує по всьому світу. Він просто сказав, що я тобі знайду зараз все, не переживай. І зараз він дзвонить мені і каже, що якщо тобі якийсь приїжджає, я завжди тобі радий бачити. У мене є ліжко, тут є ще диван. І взагалі це дуже талановита людина, дуже щира, відкрита. Я в захваті від того, що такі мені зустрічаються. Да. Цей твій статус у Франції, що він дозволяє тобі робити? Він дозволяє працювати офіційно, дозволяє, да, виступати, мені робити благодійні виступи, якби, да. Бо у Франції, в принципі, всі, зазвичай всі концерти, да, вони фіксуються офіційно, ти маєш платити податок, і з цим temporary protection ти можеш виступати і офіційно платити податок і заробляти. Ти маєш право жити півроку офіційно, так. Ну, ще якісь є знижки, але головне, що ми маємо право працювати. Це майже нікому з біженців так швидко не дозволяли. Тільки українцям це вперше таке. Минулого разу, коли ми з тобою розмовляли, і якась програма закінчилась, ти сказала: «Боже, я так і не сказала». Скажи, що ти не сказала минулого разу? Та багато всього не сказала. Ну, взагалі, так, да, я хотіла сказати про трек, бо... Музичний трек, який звучав минулої програми. Так, да, на радіо. Бо, да, ти попросив мене музику, а в мене така проблема, що я ніколи не можу записати свою музику. Бо я завжди в паніці, коли чую слово «запис». У мене якась панічна атака стається. Да, тому, але багато музики мене звучить в голові, і багато вже з неї зникло.
з моєї голови, бо я так і не записала, і, звісно, це трохи сумно. І от останні пару тижнів у мене почала в голові звучати мелодія, і вона, якби, ти не можеш, поки ти її не зафіксуєш, в принципі, ти не можеш вільно... думати про щось інше. Так, так. І одного разу, 1 вересня, я прокинулась і подумала, що сьогодні день народження моєї мами. Мама моя зараз у Франції. Єдине, що я можу їй подарувати, це музика. До речі, того року я подарувала їй квітку. Мама, це була я, якщо що. Але вони не написали українською мовою побажання. Я написала українською мовою, тому без побажання ти так не знала, що це я. Але я вирішила, цього року ніяких квітів. Я краще трек. Я вирішила записати трек, але з моїми панічними атаками перед записом. Я намагалася це зробити вдома разів 15. Марно. І тоді я зрозуміла, що треба подзвонити Артуру, з котрим ми граємо, і попросити його допомогти мені. Потім я згадала, що в мене ввечері виступ, і у нас дуже мало часу, тому я дуже швидко приїхала і з другого дублю записала цю музику. І вона просто народилась, бо вона в мене була в голові ще не народжена. І от вона народилась, і Артур її записав, і так я подарувала мамі цю композицію. Тобто ти хотіла сказати, що цей трек, який звучав в минулої програми, записав Артур Даніїля. О, так, дякую, нарешті. Бо в мене це... А чого ти ще? Ти сказав, боже, я нічого не... Ти хотіла розповісти про героя українського, про героя молодого хлопця. Я багато про що хотіла, ну давай, нагадаємо. Багато про пам'ять. Що, то розкажи. Так, а про якого героя? Зараз це не важливо. Зараз важливо, щоб ти розповіла те, що хочеш. А, те, що хочу. Добре. То, що мені важливо, ну, по-перше, тут, що я сьогодні згадала, що, в принципі, ну, найважливіше, що всі ми тут взагалі, тому що наша ЗСУ нас боронить, наші захисники боронять нас. Тому, звісно, я хочу подякувати всім захисникам, всім, хто, ну, віддав життя, бо це безцінна жертва наших героїв. І, звісно, багато моїх знайомих пішли захищати країну, котрі ніколи не були воїнами. І зараз один з наших друзів, правозахисник Макс Буткевич, попав в полон. Він пішов захищати Україну, і росіяни взяли в полон, і суд призначив йому чи 13 років, чи 15. Ну, він, звісно, з правозахисника перетворився в терориста, бо він останні роки дуже багато вклав своїх сил, щоб витягати якраз, як сказати, заключених. Да. І, тому дуже важливо говорити про Макса, і дуже важливо казати скрізь, що ми повинні звільнити Макса Буткевича, котрий останні роки допомагав звільняти заручників Кремля. Да, тому я сподіваюся, що його обміняють, і наступного обміну, да, буде це. За це ми вболіваємо всі його друзі. Спочатку повномасштабного вторгнення українські засоби масової інформації публікували багато інформації про керівництво Франції, яке не дуже бажало втрачати зв'язки з Росією і підтримувати Україну. Французький щотижневик, оцей Шарлі сатиричний, опублікував карикатуру на початку повномасштабного вторгнення, де під капотом автівки показали людей, які там працюють під нею замість двигуна. І напис там був: якщо вам не вистачає енергії, використовуйте українців. Що ти бачиш у Франції, ставлення Франції до України, французів до українців? Ну, по-перше, я бачу дуже, ну, багато доброго ставлення, да? Бо мені допомагали французи і люди, які зараз мешкають у Франції. Тому завдяки їм я якось прожила цей рік. І, звісно, мені здається, багато де зараз, коли ти кажеш, що ти з України, ну, люди співчувають тобі і хочуть допомогти. Я думаю, у Франції це так само, де вони. Чи існують стосунки між українцями за кордоном? Є якась підтримка чи лише конкуренція? Ні, звісно, вона є, але, ну, я не дуже публічна і не дуже соціальна особа. Я люблю, знаєш, знаходитись в своїй тиші. Але, знаєш, що я хотіла сказати, що у Франції
Мені дуже, звісно, шкода, що вони співчувають, допомагають українцям, але коли ти кажеш, що cancel Russian culture, вони цього не розуміють. Вони не розуміють, чому не можна зараз не актуально говорити про Достоєвського чи Чайковського. Бо для них культура, ну, якби зв'язок культури Франції і Росії, він настільки вже багато віковий, багато, скільки сказати, да, багато років вже. Та що років, віків. Віків, це все. І про шкода, що про українську культуру вони знають мало, тому я намагалась якби доносити, що можу про їм про українську культуру. Якщо пояснювати. Ти говориш про українську культуру. Ну, є Шевченко, Франко, Леся Українка, Коцюбинський, Котляревський. Кого ти як взірці української культури їм демонструєш? Знаєш, я в цілому казала їм про, ну, взагалі про історію, про виникнення Київської Русі, що наш Київ перший, потім виникла Москва. Чому Русь називається Русь, тому що вони вкрали саму назву навіть тут. От, і я не знаю, навіть так, а ну, що ти можеш ще розказати? Коли ти пропагувала це, як взірець української культури? Я не пропагувала нікого. Я їм розказувала про те, що зараз відбувається, про знищення української інтелігенції впродовж століть. Я розказувала їм про те, що про розстріляне відродження, розказувала про шестидесятників, котрі були всі майже теж, ну, знищені, ті, хто писали українською мовою, композитори, там так само і Васюк. Ну, тобто багато, я казала про те, що багато митців, що ви не знаєте про українську культуру, можливо, тому що багато митців на початку своєї кар'єри, життя були знищені. Що ти думаєш про нинішню, сучасну, ну, візьмемо, з 91-го року культуру в Україні? З якого 91-го? З початку незалежності. Ага. Ну, вона ж дуже різна була за цей період, але, ну, це... Мені здається, що, ну, по-перше, «Червона рута» Тарас Мельник зробив просто для прориву української культури такий, я не знаю, крок. Стрибок, так. Тому це, звісно, такий стрибок. От цей фестиваль відкрив дуже багато талановитих українських митців, музикантів і дав такий поштовх співати українською, творити українською. Тому, а зараз це вже якби не співати українською, це вже правило дурного тону. Я не знаю. Мені дуже подобається, що багато свободи, і наразі є інформація, інтернет, і молодь дуже продвинута в електронній музиці. У нас є класні електронні музиканти, класні, там, не знаю, поп і там, всіх напрямків. І метал, і, здається, ці групи, котрі метал дуже, якісь французи мені казали, промоутери французькі, про якийсь гурт. Мотонка. Ні, якийсь метал, котрий дуже крутий. Там, ну, вони... там крутий метал. А, і може. Ще, ну, от... як називається? Якийсь Бостон джез. Ну, там, да, оце... джез Стоун. А, ну, от я навіть не слухаю, але я знаю, що це дуже гарного левелу. І це дуже, ну, круто, що у нас є сучасні круті музиканти. От на цьому ми знову закінчуємо програму. Я сподіваюся, ти сьогодні встигла сказати все, що мала на меті. А про треки як же? Про треки? Так. А їх вже не буде. 55 хвилин наша програма. Вони вже минули. Ладно. Так що дякую тобі, Саня. Я сподіваюся лише на краще в твоїй долі, на всі зміни. Дякую, лише на краще, як і Україні. Зичимо, аби Україна визнала перемогу за собою. Так. Дякую, це була програма «Місячні трендбони». В гостях в мене була Саша Морозова. Все.